Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. На Миколаївщині проголосували 873 462 виборці, що становить 60,3% від загальної кількості зареєстрованих. Про це свідчать дані окружних виборчих комісій. В Корабельному районі жителі п'ятиповерхового будинку змушені виїжджати з власних квартир через дах, що протікає. За даними окружних виборчих комісій, на Миколаївщині проголосували 873 462 виборці, що становить 60,3% від загальної кількості зареєстрованих. Базуючись на звітах офіційно зареєстрованих спостерігачів, опора заявляє про такі результати другого туру президентських виборів. Володимир Зеленський – 73,2%, Петро Порошенко – 24,3%. Кількість недійсних бюлетенів – 2,5%. Про це повідомив Дмитро Баштовий, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області на прес-конференції. Загалом виборчий процес і саме повторне голосування відбулося в рамках законодавства. І причин стверджувати, що день голосування пройшов недемократично, у нас немає на то підстав. По-друге, ті порушення, які були зафіксовані, вони стосувалися більше організаційного плану та порушення з боку виборців, які б не мали б вплив на результат волевиявлення. На прес-конференції Дмитро Баштовий озвучив інформацію щодо кількості порушень у день голосування. Говорить, що їх більше, ніж під час виборів першого туру 31 березня. Нам було зафіксовано загалом 16 порушень виборчого законодавства у день повторного голосування. З них 10 стосувалися порушень з боку виборчих комісій, дільничних виборчих комісій та 6 з боку виборців. Відповідно, ми можемо сказати, що ці порушення вони були розповсюджені по всій, розділені по всім округам, і вони не були зафіксовані в окремому окрузі, і що мало свідчити про якесь організоване якусь фальсифікацію чи запровадження якоїсь схеми. Часу на формування дільничних виборчих комісій та навчання їх членів у другому турі було менше, говорить Дмитро Баштовий. А порушення ситуативні, пов'язані з незнанням законодавства. Наприклад, завчасний початок ранкового засідання, пропечатування бюлетенів у неналежний час, відчинений сейф з бюлетенями, в деяких комісіях не вели протокол засідання тощо. Такі ще факти були, це незнання законодавства з приводу реєстрації тих чи інших спостерігачів. Були зафіксовані випадки конфліктних ситуацій з представниками засобів масової інформації у Вознесенську. Також такі випадки були і з нашим спостерігачем, коли дільничі виборчі комісії, члени дільничої виборчої комісії вигадували, я б так сказав, деякі моменти, коли потрібно тій чи іншій особі реєструватись і перебувати на виборчій дільниці. Щодо виборців зафіксовано порушення таємниці голосування. Одне з основних, головних – це фотографування бюлетенів було. Я б не сказав би основним, але багато випадків було зафіксовано фотографування. Як сам факт фотографування не має ознак якогось правопорушення кримінального чи адміністративного, але питання в іншому, що все ж таки людей змушували або шляхом консультації, розмови видаляти ці фото, щоб це не пояснювати це тим, що це може свідчити про контрольований підкуп або так звану карусель, або звітування про своє волевиявлення за, там, наприклад, грошову допомогу, грошову винагороду. Також деякі виборці псували аркуш для голосування. У селі Кінець Пільна дільниці номер 480-558 чоловік розірвав бюлетені, вкинув у виборчу скриню. Аналогічні дії ця людина вчинила 31 березня, каже Дмитро Баштовий. Решта, зокрема процес прийому протоколів від дільничних виборчих комісій, відбулось без проблем. Зараз вони всі прийняті та опрацьовані. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 22 квітня, близько 13:00, до поліції надійшло анонімне повідомлення про те, що на території авіаремонтного заводу знаходиться вибуховий пристрій, і у правоохоронців є 24 години для його знешкодження. На місце події прибули служби екстреного виклику, вибухотехніки та кінолог зі службовим собакою, слідчо-оперативна група корабельного відділу поліції, рятувальники та медики. Евакуйовані близько 600 робітників. На поточному етапі обстеження приміщення підприємства та прилеглої території жодних предметів або пристроїв, які б могли становити загрозу життю та здоров'ю громадян, не виявлено.
В Корабельному районі жителі п'ятиповерхового будинку змушені виїжджати з власних квартир через дах, який протікає. В квартирах верхнього поверху під час дощів горить проводка. Тетяна Кучер прописана в будинку на вулиці Короткій, 24А. Її квартира розташована на п'ятому поверсі. Показує, як зараз виглядає її житло. Жінка змінила місце проживання. Від постійної вогкості в квартирах розповсюджується грибок та пліснява. Стан квартири самі бачите, грибок. Тут прописані та проживають багатодітна сім'я, моя донька з зятем, ветераном АТО, троє дітей. Ми змушені на сьогодні винаймати квартиру. Ви самі бачите, що це грибок. Тут жити неможливо. Через те, що протікає покрівля, в жильців будинку в квартирах горить проводка. В електрощитах під'їздів під час дощів замикає проводка. Про це говорить Станіслав Черчукан, який живе поверхом нижче. Пожар був у моїй 53-й квартирі. Пожежа була в моїй 53-й квартирі. Замкнула електропроводка. Від затікання води ось так ось пішла на щит і спалахнула шпалера. Вирубували стінку, щоб знайти, де прорвало. Погоріли дроти. Будинок знаходиться на балансі комунального підприємства «Океан». Жителі звертаються до цієї установи щодо ремонту покрівлі з 2017 року. Поточний ремонт не входить у тариф, пояснює директор комунальної установи «Океан» Володимир Гаркун. Також у жильців є заборгованість по квартплаті – близько 40 тисяч гривень. Ми вважаємо, що, учитывая то, що... Ми вважаємо, враховуючи те, що по цьому будинку немає позиції поточний ремонт і така велика заборгованість по квартирній платі, то те, що ми можемо зробити найближчим часом, це тільки усунути аварійну ситуацію малими силами. Тобто замазати місця протікання мастикою і заклеїти їх на 2-3 місяці – це може допомогти. В «Океані» жильцям запропонували укласти комерційну угоду, тобто внести поточний ремонт в тариф. Зараз люди платять 2 гривні 88 копійок за квадратний метр. Додавши поточний ремонт, цифра становитиме близько 4 гривень. Будь-які ремонтні роботи розпочинають раніше в тих будинках, де процент оплати комунальних послуг вищий, говорить Володимир Гаркун. Угоди про внесення до тарифу поточного ремонту поки не уклали. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більшу інформацію ви зможете дізнатись у нашому наступному випуску о 19:00. Гарного вечора. До зустрічі.